Ukrainian.us представляє. Запрошуємо тебе в Чикаго на наш третій Ukrainian Business Forum на тему транспорт та логістика. Це унікальна подія за участю 500 професіоналів індустрії в одному з кращих залів Чикаго – Інтерконтиненталь. Скористайтесь можливістю для пошуку та встановлення контактів з новими бізнес-партнерами, обміну інформацією, а також для започаткування нових партнерських відносин. 30 липня відбудеться бізнес-форум. 29 липня пройде приватна вечеря зі спікерами в хай-енд ресторані RMPM Seafood. Ви можете придбати квиток на 2 дні. Спікерами панельної дискусії будуть Ігор Терлецький, генеральний директор Patriot Transport та засновник фонду Help Heroes of Ukraine, яка буде організовувати аукціон на форумі. Всі виручені кошти підуть на допомогу Україні. Денис Панів, співвласник та генеральний директор компанії Alvil Tracking. Сергій Сіджі Карман, засновник та генеральний директор EasyLocks. Алекс Попович, генеральний директор та засновник Vista Trans Holding. Василь Кушнір, власник компанії StartCDL. На вас також чекає виступ від партнерів форуму: Богдан Кружинський, Роман Рябой, Віктор Кушнір, Віталій Марков та Катерина Муратова. В компанії професіоналів логістичної та транспортної справи обговорюватимуться такі питання: початкові кроки у бізнесі, отримання водійських прав, навчання та отримання CDL, купівля траків, ріст до масштабних транспортних компаній, а також проблеми, які можуть виникати, та партнерство. Після форуму продовжити бізнес-нетворкінг можна на великій яхті з круїзом навколо міста. Бізнес-форум для українців почнеться о 12 дня, 30 липня, в Чикаго Інтерконтиненталь. За підтримки сайту ukrainian.us, медіакомпанії Geometria, автотранспорт Chicago Trailers, Custom Wrap Design, Immigration Center of Катерина Муратова, Lead Management, Royal Service Pro, Vista Trans Holding, Gulfstream Logistics, DLL Financial Solutions Partner, Kovalux, Vector Graphic Studio, CDL Advisor. Масштабний форум для українців. Транспорт та логістика. Не пропустіть!